Мої вітання усім. В ефірі випуск найважливіших новин Закарпаття станом на 21 вересня. У студії працює Олександра Балух. Сьогодні у часі про таке. Блокування кордону, довжелезні черги, потрібен ремонт, аварійний будинок, занедбаний канал, наслідки бездіяльності, прірва під будинками, суваються у річку, харчування у школі, що їдять діти, підтримка пенсіонерів, подяка ветеранам праці, перша медична допомога, тренінг для волонтерів, за здоров'я, освітянська спартакіада. Держбюджет 2017. Більше грошей силовикам, але урізали медицину та освіту. Якщо проект бюджету залишиться без змін, то на більше грошей у 2017 році держава витратить на Міністерство оборони, силовиків, чиновників та депутатів Банкової і Кабміну. Наприклад, адміністрація президента отримає більше фінансування на 210 мільйонів гривень, Кабмін – майже на 110 мільйонів. В основному ці гроші підуть на підвищення зарплат до 7-8 тисяч гривень. Мінімальні зарплати звичайним українцям на початку 2017 року хочуть підняти до 1600 гривень. Мінімальні пенсії планують підвищити на 100 гривень. Найбільш невтішна картина – у медицині. На закупівлю ліків виділили таку ж суму, як і минулоріч, хоча через інфляцію ціни на медикаменти неабияк зросли. Із вчителями та працівниками культури теж проблема. Закладено невелике підвищення зарплати, яке навіть не відчується через інфляцію та здорожчання тарифів на комуналку. Новий шанс для закарпатських виноробів. Ліцензії на оптову торгівлю для дрібних виноробів народні депутати відмінили. Вони внесли зміни до закону України про державне регулювання виробництва і обігу спирту з етилового, коньячного і плодового, алкогольних напоїв та тютюнових виробів. Тож виробники, які виготовляють продукцію виключно власного виробництва, матимуть право здійснювати оптову торгівлю зазначеними алкогольними напоями без отримання окремої ліцензії. Про це йдеться у змінах до закону. Нагадаємо, раніше дрібних виноробів прирівнювали до великих виробників, які випускають свою продукцію мільйонами літрів та виготовляють її на придбаній сировині. Їх змушували платити за окрему ліцензію, вартість якої складала півмільйона гривень. Для виноробів, у тому числі і закарпатських, ця сума була абсолютно непідйомною. Таке ліцензування називали причиною винищення та гальмування розвитку виноробської галузі. Наразі, згідно проголосованих змін до закону, виробники зможуть здійснювати оптову торгівлю вином без отримання окремої ліцензії. Щодо ухвалених змін, то залишилося тільки дочекатися підпису президента. Єдина можливість перетнути українсько-словацький кордон автомобілем наразі залишається тільки через міжнародний пункт пропуску Малий Березний Убля. Однак і там не без проблем. Через ужгородських блокувальників на кордоні в Малому Березному утворилася довжелезна черга охочих потрапити до Словаччини. Наші кореспонденти побували біля пункту пропуску та побачили, що там відбувається на власні очі, про що докладніше розкажуть уже за мить. Якщо вам потрібно потрапити до Словаччини або ж ваш маршрут пролягає саме через територію цієї країни, зробити це можливо тільки в одному місці, а саме в міжнародному пункті пропуску Малий Березний Убля. У зв'язку із блокуванням основного транспортного коридору із Словаччиною пункту пропуску Ужгород, прикордонники радили громадянам перетинати кордон саме у Малому Березному. Даний час усім подорожуючим ми рекомендуємо їхати на пункт пропуску Малий Березний, де пункт пропуску функціонує в повному режимі, здійснюється пропуск осіб. Наразі блокувальники ще до сих пір блокують дорогу до пункту пропуску Ужгород. Також вчора була спроба заблокувати дорогу, яка веде до пункту пропуску Чоп-Захонь. Однак вчора близько 18 годин дана дорога була розблокована. Та навіть тут водії відчувають певні труднощі, пов'язані з блокуванням кордону в Ужгороді. Як наслідок, блокування основного пункту пропуску до неабиякі черги тут. Ну, та є з тої сторони, але та так не буває туди. Коли то є вольний, не знаю, в чому низька так то є. Тобто є і легше, швидше, так? Да? Скільки часу вже стоїте тут? Нам не много стоїмо. Скільки? Півгодини, може? Півгодини. Гей, то сам почув. Ми чули, що в Ужгороді заблокували кордон, тому з дружиною вирішили повернутися додому саме через цей пункт пропуску. Адже поки що тут це вдається зробити. Водії, які їдуть далі в країни Центральної Європи, скаржаться на так званих пересічників. Кажуть, саме через них зараз на кордоні утворилася довжелезна черга. В Ужгороді вони взагалі нікого не пропускають. А тут задля пересічки змушують інших водіїв стояти годинами. Утворилася черга, тому що Ужгород не працює, а всі
можна сказати, двинулися сюди в Ужгороді, там стояли два часа. Питалися договорити, нічого не вийшло, і вирішили, що сюди, може, тут пройдемо. Подивимося, скільки тут простоїмо. Може, до обіду, до вечора. Та якби там не було, потрапити автомобілем з України до Словаччини наразі можливо тільки через Малий Березний. Однак і тут, паралельно із блокуванням пункту пропуску Ужгород, місцевих власників авто з іноземною реєстрацією закликають влаштовувати аналогічне блокування. 21 вересня вночі згоріла автівка заступника головного юриста Мукачівського прикордонного загону. На місці працювала слідчо-оперативна група. За попередніми даними, правоохоронці та пожежники підозрюють, що це підпал, адже на даху були помітні сліди невідомої рідини. Остаточний результат з'ясують експерти. Авто належить заступнику начальника правової діяльності Мукачівського прикордонного загону. Наразі відкрито службове розслідування. На даний час ще немає результатів експертизи, тобто ми не можемо стверджувати, що це був навмисний підпал. Хоча результати експертизи ще невідомі, однак з огляду на активну участь прикордонника у справах з повернення у державну власність скандальних прикордонних земельних ділянок, ймовірніше за все, займання було навмисним. До того ж, є невтішна цьогорічна статистика погроз та пошкодження майна прикордонників через їхню професійну діяльність. Загалом з початку року зафіксовано 8 випадків, коли військовослужбовцям Мукачівського загону погрожували життю, здоров'ю, а також знищенням особистого майна. Такі дії зловмисників прикордонники пов'язують із активізацією контрабанди на державному рубежі. На Закарпатті затримали 5 нелегальних мігрантів, що прямували до Угорщини. Мандрівники, які пробиралися у вечірніх сутінках, документів про собі не мали, але розповіли, що 4 із них – громадяни Індії, ще один – Пакистану. Порушників доправили до прикордонного підрозділу, де на них склали матеріали адміністративного провадження за статтею 204. Крім того, на місце одразу були направлені додаткові наряди для прикриття ділянки та встановлення осіб, які причетні до переміщення іноземців через кордон. Наразі триває перевірка. І у продовження теми. Угорщина розпочала масштабну кампанію з боротьби з нелегальними мігрантами, які втікають до країн ЄС через Україну. З 1 вересня угорська поліція оголосила набір в загони мисливців на мігрантів, увійти до лав яких уже захотіли більше 300 осіб. Зараз вони проходять спецпідготовку і ось-ось будуть готові офіційно боротися з нелегалами. Тим часом у Закарпатській області, яка межує з Угорщиною, запевняють, проблем з мігрантами уже немає. Мовляв, 6-7 років тому потік бажаючих перебратися через Україну в ЄС був дійсно великим, а зараз це по окремі перебіжчики через ліси. У квітні цього року ми вже розповідали про аварійний будинок у ЧОПі, що потребує негайного ремонту, адже у прямому сенсі слова тріщить по швах. Такого висновку дійшли експерти ще торік. Багатоквартирний будинок на балансі міської ради. Гроші ніби й закладені в бюджеті, та роботи й досі не почалися. Влада обмежується банальними відписками та обіцянками. Мешканці аварійної будівлі бояться за своє життя, адже будинок будь-якої миті може обвалитися. Більше інформації у сюжеті далі. У ЧОПі багатоквартирний будинок, що за адресою головна 53, руйнується на очах. Через просідання ґрунту тут утворилися тріщини розміром близько 5 сантиметрів, а стеля буквально падає людям на голову. Мешканці будинку ніяк не можуть вдома доробити ремонт, адже не знають, коли і в якому місці на стінах квартири з'являться нові щілини. Рве, ну повністю розриває всі. Я почала ремонт з кухні, з коридора. Бо у мене потолок тут звалився, тут упав був потолок, чуть внука не вбило. І я вже почала з кухні, з коридора, думаю, боже мій, та люди заходять, хтось зайде, ще їм на голову впаде. Коли на вулиці вітряно, те ж саме відбувається і в квартирі. Коли ж за вікном мокра погода, дощ паде прямо зі стелі. Особливо другий поверх, так чоловіки там почти, можна сказати, живуть на чердакові, тому що воно не то, що там десь капає, проливає. 25 мешканців із 8 квартир щодня наражаються на небезпеку, адже будинок у будь-який момент може завалитися. Будівлю визнали частково аварійною, тож
вона потребує невідкладного капремонту. Минулого року для її реконструкції вже виготовили проектно-кошторисну документацію, але поки все обмежується паперовою тяганиною та новими обіцянками влади. Відписки нам були, що на початку першого квартала роботи розпочнуться. Почекали ми і перший квартал, і другий, зверталися у всі інстанції, куди тільки могли. Потім виявилося, що держекспертиза, незважаючи на те, що навіть документи не були подані на держекспертизу, номер сказав буквально за місяць. То було у березні місяці. Ту експертизу чогось, вони там переробляли документи. Пообіцяли, що 12 вересня буде заключатися договір із працівниками, які будуть будівельниками, які будуть ремонтувати. Но наразі обіцяють уже до кінця року. Як самі мешканці будинку, так і деякі депутати міськради мало вірять, що роботи стартують ще цього року. Вони тієї проблеми не бачили, що там все робить з тим будинком. Ну, затягнуло до нинішнього дня, вже осінь на носі, все. І що вони зроблять? Дай Боже, що вони зробили, побачимо. Все ж секретар Чопської міської ради запевняє, роботи розпочнуть цієї осені у будь-якому випадку, адже для цього вже й передбачені кошти. Протягом січня, квітня було розроблено проектно-кошторисну документацію, подано проектно-кошторисну документацію на експертизу. Оголошено процедуру тендера, завершено процедуру тендера. І на сьогоднішній день підписуються договори про ремонт. Чопською міською радою в бюджеті на цей рік передбачено 600 тисяч для укріплення фундаменту та стін цього аварійного будинку. Загальна вартість капітального ремонту становить близько 1,5 мільйона гривень. Решту коштів планують виділити вже наступного року. Тож ще цієї осені мешканці другого поверху збиратимуть дощову воду у відрах, а через тріщини у стінах доведеться й померзнути, адже про ремонт фасаду та заміну даху мова у 2016-му не йде. Канал уздовж вулиці Львівської у Мукачеві у жахливому стані. Востаннє його чистили минулого року. Канал вздовж вулиці Львівської в Мукачеві в жахливому стані. Востаннє його чистили минулого року. З тих пір тут все заросло бур'янами та кущами. Дивіться, он такі джунглі у нас, тут жити не мож. Люди кажуть, їм відомо, що на минулих сесіях деякі депутати піднімали питання про очистку каналу, на що отримали відповідь – гроші виділені, роботи проводять. Хоча насправді про те, що хтось тут займався покосами, не видно. Жителі вулиці кажуть, лякає й те, що в заростях часто ховаються підозрілі особи. Діти бояться ходити до школи, а вночі, за словами людей, недобросовісні нападають та грабують. А вночі, коли з заводу люди йдуть та переставуть їх, сумки от жін крадуть і заушниці з тим, із м'ясом виривають. Та можеш таке робити? Та не можете ці джунглі. Та й усе такі наші сусіди вам розкажуть, як це може таке жити, усе кому. То мають, ми депутатів збирали для того, щоб нам допомогли правильно жити, а ми тут жити не можемо в цих джунглях. То треба два рази в році чистити. До слова, у день зйомок невідомі серед білого дня обікрали будинок, взяли гроші та коштовності. Наразі тривають слідчі дії. Люди кажуть, бачили, як перед тим у цих заростях ховалася жінка, котра наглядала за будинком. Коли комунальні служби думають очистити канал, невідомо. Аби чітко пояснили мукачевцям ситуацію з покосом дамб та очисткою цього каналу, ми звернулись до начальника управління міського господарства Олега Ціника. Та він сказав, що відповість журналістам тільки через офіційний запит. Добрий день, ще раз я вам дзвонила сьогодні, це журналіст. Добрий день. Да. Журналіст, я дзвонила вам. Ви сказали, ну, що... Ну, я розумію. Так. Дивіться, давайте нам офіційний запит, і ми на нього дамо вам всі відповіді, що ви хочете. На офіційному сайті міської ради вказано, що відповідно до покладених на нього завдань управління міського господарства координує роботу комунальних служб міста, пов'язану з благоустроєм та санітарною очисткою міста, забезпечує виконання заходів програми покращення екологічного стану міста. Тож сподіваємось, що відповідь на наш запит щодо покосів таки отримаємо, адже наразі чиновники міської ради, згідно неофіційної вказівки, відмовляються спілкуватися з журналістами нашого каналу. У Мукачевському міськрайонному суді проходить підготовче судове засідання у справі за обвинуваченням бійців правого сектору у стрілянині у Мукачеві 11 липня 2015 року. Захист заявляє, що обвинувальний акт складений з порушеннями Кримінально-процесуального кодексу України. Адвокат обвинувачених Олена Сторожук каже, акт складений взагалі незрозуміло, яким чином стосується великого кола осіб. У справі про мукачевську стрілянину було затримано 4 бійців правого сектору. Троє з них були поранені. По суті, справу досі не розглядали. Обвинувачених більше року утримують у СІЗО.
Лівобережна частина Ужгорода знову буде без води. Наскільки – поки невідомо. Про відключення через ремонтні роботи повідомив Ужгородський водоканал. У зв'язку із неможливістю проведення робіт із переключення старого колектора на нову лінію, за одночасної подачі водопостачання, яке зумовлює постійний притік нечистот, що стікають у каналізацію, водоканал Ужгород вимушений із 21 вересня то до завершення робіт припинити водопостачання з Минайського водозабору. Так без води залишиться Лівобережна, у тому числі й прилеглі населені пункти та населені пункти, що відносяться до Коритнянської сільської ради, та частково правобережна частини міста. Район вулиць Митна, Собранецька, Загорська, Єньківська, Гвардійська, Івана Франка, Щедріна, Довженка, Набережна Незалежності. Ужгородців попереджають, потрібно запастися водою. Незаконна порубка буку в заборонений період на Іршавщині обернулася для посадовців лісгоспу криміналом. Хуська місцева прокуратура розпочала кримінальне провадження за фактом зловживання владою або ж службовим становищем посадовцями Лисичівського лісництва, державне підприємство «Довжанське лісомисливське господарство», внаслідок чого незаконно зрубано понад 50 дерев породи бук у заборонений період. Згідно з правилами проведення кінцевого прийому поступових рубок у букових лісах – у період із 1 травня до 30 вересня забороняється, повідомляє прес-служба прокуратури Закарпатської області. Кілька десятків жителів Верхнього Водяного, що на Рахівщині, живуть з острахом провалитися у річку. І хоч вона невелика, розміри підмиву шокують. Тамтешні б'ють на сполох, адже крім їхніх будинків руйнується і єдина дорога до частини села. Як усе виглядає насправді, побачите у наступному сюжеті. Не так давно річка протікала за 50 метрів від теперішнього місця, та з роками русло змінювалося, забираючи все більше і більше берегової лінії. Зараз прірва дібралася фактично до будинків. Змещається в цю сторону потреби. Це рятує, як повністю все, так і сходило наклон, там ішло. Береш там ту струні, а річка там проходила. Пан Микола за свої 70 бачив кілька разів, як тутешня річка Тьовшах змінює русло. Та й до повеней із сувів, проживаючи в гірській місцевості, чоловік вже звик. Однак те, що відбувається зараз, лякає навіть його. Змішається постепенно, все на ту яде, рве, все, та, все воно паде, та паде, паде, паде. А коли велика річка, воно не паде помало, а паде так понад метри, понад два. За руйнівними процесами стежить і пані Олена, адже саме її житло опинилося в небезпечній зоні. Річка після кожного паводку підходить все ближче до оселі, забираючи сад та город. Зараз же загрожує і зовсім зруйнувати господарство. Так воно сипеться, кожен день сипеться. Ага. Просто що нема такої погоди, як починається оця погода з весни, що то, а зараз воно сухо кругом. Сипляться і сипляться вже отут. О. Уже близько вже. 15-метрове провалля продовжує збільшуватися. Достатньо невеликого дощу і ґрунт не тримається берега та сповзає в річку. Подібне загрожує ще з десятку родин. Вони не хочуть нічого за нею. Я знаю, що були кошти. Раніше говорили, що були кошти, щоб зробити там якусь дамбу або що. На ту сторону там зробили, тому що там зверталися і до Києва, і сюди-туди, там грошей є багато, там у них клієнти. І там зробили щось, якісь каміння. А тут підгрівають все время, ото йдуть з машинами, грибуть пісок, набирають, да, все забирають. А так, а щоб щось зремонтували, нічого. Нестабільний берег загрожує і руйнацією дороги, яка веде до гірської частини села. Там проживає кількадесят родин, альтернативного об'їзду у них нема. Дорога не буде. Один-два дожді, аби були нормальні дороги нема. Коли йде, вона рівно з мостом повінь, та каміння несе таке, як машина каміння несе. Там у нас дорога пішла. Ми вже мечемо, що видимо там. Тутешні бояться за своє життя. Ще більше переймаються за маленьких дітей, яким доводиться щодня наражати себе на небезпеку, долаючи аварійну берегову лінію. Чого не прийшли в школу? Яка причина, що не прийшли в школу? А коли йде велика вода, взагалі страшно просто. Туди через міст не підуть, бо міст аварійний. Не дай Бог, вода забере кашицю, впаде міст, сюди теж страшно. Куди мусить ходити дітям кудись? Ризикують зірватися у прірву і автовласники. Для проїзду тут залишилося трохи більше 2 метрів. Там далі там теж обривається. Там дуже, там взагалі, там страшне. Там, Боже борони, хтось вечором, що злети, там велика прірва. Там дуже страшне. Цей міст робили, не доробили, так і він упав. Дороги цієї нема.
щось трошки підсипали, машини отак розбили, не хочуть правити цю дорогу. Пан Олександр добре пам'ятає найбільшу повінь, яка забрала дорогу. А людям довелося кілька тижнів жити практично в ізоляції. Альтернатива, що ми, я не пам'ятаю, напевно, зо два роки муку на плечах носили, там обірвало було, то муку на плечах носили, дороги взагалі не було, лише пішурка така була. І попри річку, отак ми носили це все, худобу годувати. Зараз, аби потрапити в центр села, жителі користуються старою, однак вже аварійною переправою. Його зробило лісництво, але не доробило, не підняли трошки вищі кашиці. Пішла велика повінь, пішла поза кашиці, забрало, загатило, знесло все геть. Отак його маленько наставили, таке просто люди, аби так переходили тут пішком. Тут вже падали люди, тут одна людина, можна сказати, сусіда моя, почти вбилася. Цей міст часто був причиною ще більших руйнувань від великої води. Також для місцевих це досить небезпечне місце. Наче перший раз їсти, а він так помало. Ну коли лісники вже зробили його, він був рівний, був файний. Рівний місто, це бачите. Тутешнім зостається тільки сподіватися, що цього року стихія їх омине. В іншому випадку частина села опиниться в ізоляції. А за найгіршим сценарієм масштабний сув може призвести до трагедії. Минуло вже більше півроку відтоді, як уряд скасував безкоштовне харчування для школярів початкових класів. Точніше, переклав цей фінансовий тягар на місцеві бюджети, які хоч і не без труднощів, однак витримали це випробування. Цей навчальний рік розпочався теж без змін. Наші журналісти навідались у декілька сільських шкіл, аби на власні очі побачити, як сьогодні годують закарпатських школярів. Одним із останніх гучних соціальних урізань уряду Арсенія Яценюка стало скасування безкоштовного харчування для школярів перших-четвертих класів. Залишили цю привілею в закладах освіти тільки для дітей із малозабезпечених сімей, учасників АТО та внутрішніх переселенців. Натомість Кабінет міністрів рекомендував органам місцевого самоврядування власними силами забезпечити харчуванням свої заклади освіти. Так зробили і в Малоберезнянській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів, де навчається трохи більше 150 учнів. Майже половина із них, а саме 71 школяр від 1 по 4 клас, тут має можливість отримати гарячий обід. З них 57 – коштом місцевого бюджету та 14 – пільгових категорій. Харчування в нашій школі запроваджено із 12 вересня. Ми харчуємо дітей. Це діти перших-четвертих класів і діти пільгових категорій. Всіх загалом разом їх 71 дитина. 14 з них – це пільговики і плюс перші-четверті класи. Сьогодні гарячий обід в згаданій школі становить 7 гривень. Як розповідає директор закладу, навіть в минулому навчальному році ця сума була меншою. Цього року меню тут затверджують на 10 днів вперед. Харчуємо відповідно норм дитячого харчування по меню складеного. Обід в 11 годин, я встигаю. Харчування в школі різноманітне. В меню можна побачити страви з м'яса, риби, сиру. В меню також входить салат, хліб та чай або ж компот. У школярів є і свої улюблені страви. Сьогодні пончики з лекваром, вчора суп і ще макарони з сиром. Що тобі подобається їсти в школі? Макарони. Макарони. А що ще до макаронів дають? Котлету. Фінансування Малоберезнянської школи, як і інших сільських шкіл, Великоберезнянщини ще на початку навчального року затвердила на сесії районної ради. Ми ж вирішили з'ясувати, як харчуються школярі сусідньої Перечинщини. Заїхали до Добриницької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Однак тут керівника навчального закладу на робочому місці не зустріли. Присутня ж завуч школи спілкуватись на камеру відмовилась. Каже, це не в її компетенції. По-перше, без директора я не спілкую. Духовний процес зараз проходить на уроки. Я не можу порушити. Директор на нараді директорів відділів освіти. Так чи інакше, від місцевих школярів ми дізналися, що обіди вони отримують. Наразі місцеві органи самоврядування намагаються забезпечувати дітей харчуванням. Головне, аби такі подарунки від центральної влади не перетворилися на традицію щодо інших соціальних забезпечень, гарантованих державою. Матеріальна допомога і моральна підтримка від рідного колективу, що дбає про тих, хто уже на заслуженому відпочинку. Уже 10 років поспіль українсько-австрійське підприємство «Фішер Мукачево» надає щорічну грошову допомогу тим, хто вийшов на пенсію із фірми.
10 років поспіль ветерани праці УАП та Офішер Мукачево отримають щорічну матеріальну допомогу. У першій декаді жовтня пенсіонери, котрі пропрацювали на фірмі не менше 10 років, отримують грошовий презент у розмірі 1000 гривень. В умовах складної економічної ситуації в країні ця підтримка для колишніх працівників фірми дуже доречна, кажуть ветерани праці. Вона завжди була потрібна, особливо в наше час. На пенсії тепер не дуже, тим більше повищення. Звісно, що потрібно. Люди ж, пенсія малесенька, не всіх. Ну, наприклад, у мене не, 2000 немає пенсії, так. Ну, а це велика допомога. Цього року 223 пенсіонери отримали щорічну матеріальну допомогу. Це, за словами голови профкому, свого роду подяка від керівництва колишнім працівникам фірми за їх вклад у розвиток підприємства. Наша фірма патріотична, вона не забуває нас, пенсіонерів, ми дуже раді за це. Це повага до пенсіонерів, до нас. За словами пенсіонерів, це гідний приклад для наслідування іншим підприємствам. Це єдиний Мукачевий, що не забуває за пенсіонерів. До того ж, така підтримка пенсіонерів на фірмі не єдина. Згідно із колективним договором, колишні працівники фірми мають можливість звертатися по матеріальну підтримку у разі складних життєвих обставин. На Закарпатті відбувся тренінг із надання першої медичної допомоги. Його провели для волонтерів Червоного Хреста та Півмісяця. З'їхалися вони з усього Закарпаття уже втретє. Своїм досвідом ділилися угорські тренери. Учасники семінару кажуть, дізналися багато цікавої і корисної інформації. Подробиці у сюжеті далі. Це вже третій семінар, на якому волонтери Червоного Хреста та Півмісяця вчаться надавати першу медичну допомогу. Серед них Ірина Лебович, яка вже давно вивчає ці питання. Каже, неодноразово і сама виступала інструктором. Втім, зауважує, що і на цьому тренінгу дізналася про нові методи першої медичної допомоги. Помінялася трішки швидкість надавлювання з 2016 року, тобто якщо було до того 100 надавлювань за хвилину, зараз вже радять 120-140 надавлювань робити за хвилину, масаж серця, масаж грудної саме клітини. Стосовно епілептичних судом, забезпечення безпечного місця, бокове положення стабільне для постраждалого. Учасники, які з'їхалися на захід, також мають можливість перейняти досвід від угорських колег. На батьківщині керівника швидкої допомоги Томаша Барта в Угорщині першу медичну допомогу включили до переліку предметів у школах. Більше того, там курси невідкладної допомоги обов'язкові при отриманні водійського посвідчення. В Угорщині на кожному підприємстві обов'язково повинна бути аптечка для надання першої медичної допомоги. А кожні працівники повинні знати, як правильно її надавати. У школах вже починають викладати невідкладну допомогу, щоб учень після закінчення школи володів цими знаннями. До того ж, при отриманні водійських прав обов'язковим курсом є навчання першої медичної допомоги. Учасники тренінгу освоюють нові методи за допомогою підготовлених манекенів. Як пояснює Іванна Сабо, це свого роду підвищення кваліфікації волонтерів Червоного Хреста та порівняння української та закордонної техніки. Закарпатті діючих 4 тренера Товариства Червоного Хреста і 13 інструкторів з першої невідкладної допомоги. Фактично 4 чоловік працюють в місті Ужгород, всі решта в регіонах. Свого роду, як підвищення їх кваліфікації у професійному напрямку, так і порівняння методики викладання навичок першої допомоги, яка існує в Європі і на території України. Крім практичних занять, присутні мають змогу освоїти і теоретичну частину від закордонного експерта. Адже після семінару тренінгу інструктори та тренери вже самі стануть вчителями, які так само будуть навчати у школах та в організованих колективах надавати першу медичну допомогу. В Ужгороді 1000 учасників вийшли на стадіон, аби поборотися за першість. Цими днями завершилася 14-та спартакіада організації профспілки працівників освіти та науки. Пропонуємо переглянути, як 1000 учасників змагалися у 12 видах спорту у наступному сюжеті. Із самого ранку на біговий майданчик. І тут нічого дивного, адже сім'я пана Костянтина з Мукачева – учасники спартакіади профспілок. Змагаються вони вже вдруге і цього року налаштовані рішуче та тільки на перемогу. Того року трішки була погода, тож дуже великий був, було
якби складно бігати, складно було стрибки якби в довжину, тому що на резинці трішки якби скользко, а в кросівках, таких, як їх бігати, вже важко скакати. Ну, м'ячики також були мокрі, от коли м'ячик мокрий, він важче летить, важче його кидати. Бачимо, як цього року буде. Добре, тому що спорт – це життя. Краще будеш здоровий і ну, разом час виконувати. А учасники сімейних стартів з Ужгорода вже завершили ранішнє тренування. Зосталось налаштуватися на виграш морально. Ми були вже переможці цього турніру, змагань цих. Я думаю, що як місто Ужгород ми будемо старатися доказати так, що ми виграємо ще один раз цей турнір. Сім'я Мартинович, до перемоги! Цьогоріч учасників спартакіади ради профспілок майже 1000. А саме змагання вже в 14-те збирає працівників освітніх закладів, небайдужих до спорту. Питання спортивного, здорового способу життя і спортивних заходів – це є безпосередньо завдання профспілок. Це завдання визначено у нас статутною нормою, і отже ми його дотримуємося. Волейбол, плавання, футбол. У різноманітних категоріях учасники з усієї області здобували перемогу. Команди мали можливість вибрати, хто і в якому виді спорту змагатиметься. Сьогодні наш район представляє всі види спорту, які є сьогодні в заявці. Тобто ми маємо і плавання, гиря, шашки, шахи, легка атлетика, вода, тобто плавання. Я сподіваюся, що повинні сьогодні показати гарний результат, так як наш район – це високогірний район. Завжди їдемо із надією, із переконанням, що ми переможемо. Естафета цьогоріч зібрала рекордну кількість учасників. Змагання ж тривали впродовж 2 днів. Отож, вітаємо переможців. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Завтра ж у часі дивіться про таке. Підсилення на кордоні, активізація захисту, відкриття ФАПу, гірське село. На цьому ми ставимо крапку. Дякую вам за увагу. У студії працювала Олександра Бало. Хорошого всім настрою. Бувайте!